Мої вітання, любимі глядачі каналу «Сім Нацвята». Сьогодні 24 листопада і свої прекрасні 50 святкує дивовижна жінка, чудова подруга Цімбота Ірина із Нанкова. Вітають вас з ювілеєм ваші дорогі подружки і дарують вам теплі слова вітання. Наша дорогенька, сьогодні 50, і ми вітаємо, бо це чудова пора, коли можна пишатися усіма своїми життєвими досягненнями. Коли попереду ще безліч різних можливостей домогтися всього бажаного. Нехай ця дата принесе з собою нові сили, натхнення та тільки приємні побажання від рідних та близьких людей. Нехай кожен день дарує тобі хоча б 50 відцінків гарного настрою, а життя складається з 50% щастя, ну а на інші 50 побажаємо здоров'ячка міцного і процвітання. А ще побажаємо радості, багатства, ну звичайно ж, кохання. Сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей святковий день в тебе буде все окей. Наливайте в чарки хмільного вина. Будьмо, гей, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа. Всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я. Многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Хей! Будьмо гей! Хотілося й моглося, було де і було з ким, було як і було чим. Наливайте в чарки хмільного вина, будьмо, гей, пиймо до дна. Ага, щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаємо радості.